Дорогі українці, слово то є Бог, тому кожне слово має вплив і значення. Слово «хай» і «най» вживають в позитивному значенні. Слово «нехай» – то є заперечення, тому правильно буде так. Поздоровляю з Новим роком, най вам, Бог дасть здоров'я і щастя. А коли ми бажаємо «нехай», то це є заперечення, отже, щастя і здоров'я не буде. Так сказав Бог у другому приході, живий з українського кореня. Візьмемо слово «хай», це є інтернаціональне слово, по-англійськи «хай», «вітаю тебе», «щастить тобі», по-німецьки «хай», вживають як форму поздоровлення, а особливо як щастя і благословення. У всіх трьох мовах слово «хай» є граматичною, інтер'єкцією і етимологічно споріднені і вживаються в позитивному значенні. Антонім до слова «хай» є «нехай», що означає «невезіння», «нещастя», «унглюк», «унгай». Друкову помилку «нехай» легко замінити на слово «інай». Наприклад, «стопи лиди інай сльозами впадуть на душу і воскресну». Або на слово «тонай». «То найже ласки твоєї гідна, на відпочинок душа йде».